Плюють в обличчя, трощать салони та розбивають вікна. Так нерідко поводять себе пасажири громадського транспорту. Такі випадки почастішали, коли Дніпропетровщина увійшла до червоної зони карантину. Через такі дії пасажирів представники електротранспорту називають останні місяці чорними, а водії автобусів звільняються. Інший бік протистояння – пасажир-водій. Далі в сюжеті. П'яний дебошир кидається на водія з кулаками. І таке майже щодня. Трапляється, що комусь з пасажирів не сподобалося зауваження кермувальника щодо дотримання карантинних норм. В іншого день не склався, тому вирішив відігратись на водієві. Конфліктував із пасажирами і водій Іван. Ми його з пасажирами висадили, все. Він оббіжав машину, ударив у це стекло. От, я не знаю, чим воно просто висипалося все. Іван Олександрович 10 років за кермом маршрутки, підрахував щодня з десяток скандалів з пасажирами. На цей випадок при собі має заспокійливе, каже, люди стали агресивнішими. Ділаєш замічання чоловіку, без маски сидить, ділаєш замічання, а ти що, а ти хто? Ну і починається от этот вот конфлікт. Директор АТП Віктор Бевзюк каже, раніше було 1-2 напади на водіїв, на рік тепер до десятка на тиждень. А скандалів і не порахувати. Лише за останній місяць парк втратив через це 40 водіїв. Увольнення у нас йдуть от більшість із-за льготної категорії, із-за от цих всіх скандалів. Многі, я по-чесному скажу, приходять і говорять, можна я уволюсь на місяць? Я кажу, зачем? Ну я уволюсь. Я віддохну, а потім прийду. Особливо пасажири розійшлись у поглядах з водіями після впровадження червоної зони карантину. Маски обов'язкові – це півбіди. Карантинні умови не дозволяли перевозити пасажирів стоячи. Черги на громадський транспорт у час пік росли, немов дріжджі. Емоції людей теж. У хід йшли кулаки. Було багато таких випадків, тобто за перший тиждень це було 11 випадків нападу або на водія, або пошкодження саме рухомого складу автобусних перевезень та електротранспорту. Перевізники звертаються до органів національної поліції щодо кожного з цих випадків для встановлення особи, що скоїла такий напад, та притягнення його до адміністративної відповідальності. Свою агресію пасажири виміщають не тільки на водіях, а й на транспорті. Маршрутки, трамваї, тролейбуси з розбитими вікнами, пошкодженими сидіннями. Поки техніку ремонтують, підприємство втрачає гроші. За 9 днів цього місяця у нас вже пройшло 3 акти вандалізму. Це розбите стекло трамвая 9-го маршрута, це вирвана розетка, USB-розетка в тролейбусі Б, а також розбите лобове панорамне стекло в новому тролейбусі 21-го маршрута. Тролейбус знаходиться в депо. Значить, його ми не можемо відремонтувати, тому що везуть з Білорусі запчасті. Ці ситуації, вони загалом під впливом емоцій, якихось п'ятихвилинного якогось там пориву на роки розтягнеться, а в обвинуваченого, неважливо, хто це буде, там, чи водій, чи пасажир, в нього є обов'язок з'являтися кожного разу до суду. І незважаючи на те, що відбудеться судове засідання, чи він повинен всі свої справи залишати і приїздити до суду. З практики Ігоря Савченко скандали між пасажирами та водіями можуть закінчитися лайкою або ж побиттям. Одна людина нанесла один удар, інший по голові, звичайний удар, а хтось взяв і вмер. Поведінку пасажирів можна пояснити. Включається первісний інстинкт виживання, каже психологиня Еліна Карепова. Виживання, що там робити? И как вот что угодно. А поскольку тут особо ничего не сделаешь, то ближайшее, до кого можно дотянуться, чтобы что-то изменить, ну, это будет маршрутчик, который либо сам такой думает психологически, взять, не взять, заработать, не заработать, да, и ну, кто-то берет, кто-то не берет. До биття водіїв та пошкодження транспорту можна і не доводити ситуацію, переконана Еліна Карєпова. Пасажир та водій мають зрозуміти, вони в одному човні, в одних умовах. Обидва мають виконувати карантинні вимоги. Олександр Тушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».